Всім вітання з Житомирщини. Сьогодні у нас 30 листопада. Завтра за календарем починається зима. Значить, хочу дещо трошки розказати, що я робив цієї осені. Що робив, що не зробив, що хотів зробити, да не зробив, ну і так далі. Значить, оце у мене тут 6 кущів ожини. Не буду я її вкривати. В тому році я не вкривав. Перший кущ у нас Thorn Free, далі Helen. Джамбо, Честер, небо може зачекати і Полар. Значить, не буду ні один із цих сортів вкривати. Вони в тому році не вкривалися та показали дуже гарний результат. Як бачимо ось на відео, на картинці, що Thorn Free дає дуже багато пагонів. Навіть 2 чи 3 пагони я вирізав. Весною потрібно буде їх ще трохи прикоротити. Ну, а Helen дає тільки отакий один пагін, схожий на дерево. Ще цієї осені я досаджував на 2 дільницях по 4 деревця. І нарив собі трохи торфу, щоб додати, розрихлити землю у посадкових ямках. Ну, а зараз покажу деякі саджанці, які садилися в тої осені, які весною робив обрізку. І як вони сформувалися, як вони виросли за цей рік. Так, ну що ж, розпочнемо із цієї яблуньки. Це у нас яблуня Аскольда. Навіть на верхушці ще не зовсім скинула листя, хоча більшість дерев вже поскидали. Ось у цьому місці була зроблена обрізка весною. З останньої бруньки продовження центрального пагіна виросло. Ну, а з 3 нижніх бруньок виросло 3 бокові гілки. Сама нижча гілка має найбільший угол відходження. Ну, а сама перша, вона такий більш-менш гострий. Тому оцю саме гілочку можна видалити повністю або зрізати на якийсь отакий сучок невеликий, сантиметра 2-3 на наступну весну. І тоді з цієї бруньки гілка почне рости трошки більш полога, більш така горизонтальна. Оце коли в деревця формується в перший рік 3-4 гілки бокових, це дуже гарне формування. А зараз покажу наступні. Ну, а є, на жаль, і такі формування не зовсім правильні. Ось тут була обрізка, виріс центральний пагін високий і виросла тільки одна бокова гілочка. З другої сторони є ще одна, але вона схожа на плодушку. А тут з цієї сторони більше нічого нема. Тому весною я зроблю десь ось в цьому місці, спробую кербовку і буду намагатися виростити ще гілочку сюди в мою сторону. Той коротиш можна буде обрізати на нижню бруньку, і вона за сезон наступний має ця гілка посилитись та вирости більш сильно. Ну, а цю треба буде обрізати дуже сильно, щоб вона не перехвачувала на себе живлення і не створювала конкуренцію центральному провіднику. Всі дерева молоді мають приріст за рік близько 80 см центрального провідника. Ну, які чуть більше, а які чуть менше. Навіть є метрові. Ось наступна яблунька. Вона сформувала в нижньому ярусі 2 скелетні гілки, центральний провідник. Цим літом я робив прикорочення, тому що дуже сильно гнала. І вона створила мені ще одну бокову гілочку у ту сторону, де в мене не було знизу бокової гілки. Тому це дуже буде добре і мені вона буде зручна. Весною я її також тут прикорочу. Всі бокові гілки також прикорочу десь близько на 50%. І, можливо, навіть з деяких бруньок навіть вони будуть вже зацвітуть та будуть на них якісь плоди.
Але це під знаком запитання, тому що на другий рік краще все-таки, щоб деревце набиралося сили і не давати йому плодоносити жодного яблука, як би нам цього не хотілося. Ще одне деревце також має центральний провідник і 3 бокові гілки. Також є ось тут така тоненька гілочка, яка плодова, але більш за все, що я її буду видаляти, тому що вона там зайва. Центральний провідник і 3 гілки в різних напрямках. Оце найкраще формування деревця. Якщо не зробити весною оцю обрізку і дати дереву самому формуватися, то з нього вийде незрозуміло що. Воно почне закладати перші скелетні гілки на максимальній висоті. Знизу воно також може закласти слабші гілки, вверху сильні, будуть іти віником усі гілки, і сформується таке не зовсім зрозуміле дерево, за яким буде дуже-дуже погано доглядати. Так само ось грушка є, сформувалася. Також ось одна гілочка, ззаді інша, і одна гілка між ними, вона тут зайва, тому вона буде прибиратися. А ось у цю сторону нам потрібно сформувати буде гілку. Тому десь над цією брунькою я зроблю весною також кербовку, щоб спробувати виростити тут ще одну третю гілку скелетну бокову. Пеньок яблуні Рене Цимеренко. Це в цьому році ці яблуні мав би бути 8-й рік. Але вона була дуже пошкоджена і морозом, і жуком-заболонником. Тому мені прийшлося її зрізати якнайнижче, знайти найбільш живе таке тіло і зробив тут щепи. Також Рене Цимеренко. Оці гілочки тоненькі, слабенькі. На наступну весну будуть обрізатися. Оце, що знизу виросло, також. І навіть із-за того, що тут може десь і зав'язатися квітка, яблуко, все одно його все треба зрізати. Ну і, звичайно ж, обріжемо її приблизно на висоті 80-90 см для подальшого формування. На щось подібне до того, які я тільки що деревця показав. З самої верхньої бруньки почне рости центральна, а з 2, 3, 4 нижніх почнуть рости бокові гілочки. Груша скарб. Також формування не зовсім правильне. Була обрізка. Виросла маленька бокова гілочка, більш за все плодова. І виріс тільки центральний провідник, з деяким розгалуженням. Тут також була літня прищіпка, щоб трохи зупинити ріст. Вибило ще деяких пару гілочок. Тому більш за все, що буде обрізка тут відбуватися нижче, хоча, можливо, навіть ось у цьому місці. А знизу так само я попробую зробити десь кербовку. А можна зрізати ось тут, де виросла молода гілка, залишити знизу 3-4 бруньки і оце зрізати на повторний ріст. Грушка ця набралася за цей сезон сили, і вона на наступний сезон виб'є ті гілки, які мені потрібно. У мене ще ціла зима попереду, тому в мене є час подумати, як мені поступити саме ось цією грушкою. Яблуні, які я переформовував, значить, ось в нижньому ярусі були зроблені щепи, за літо виросли десь сантиметрів по 60-70. Якісь більше, якісь менше. Всі гарно стартонули. Це у нас була яблуня щось із Джона Голдів, але мені не сподобались на її яблука. 2-3-4 роки були якісь вони не такі, як хотілося б, тому я перещепив цю яблуньку на Golden Delicious. В другому ярусі на той рік гілки будуть прикорочуватися дуже сильно, щоб надати більше сили для нижніх гілок, для нижнього ярусу. В цьому році на оцих гілках було десь, не пам'ятаю, до 10 яблук на 2 гілочках. І були дуже здоровецькі, такі більше 300 грамів. Я думав, що вони просто відваляться, але ні, довісили до самого фіналу, до самого збору.
Ось так виросла яблуня за рік. Тобто наростила практично половину тої маси, яку я зрізав. І це в мене декілька яблунь в такому стані на цій дільниці були перещеплені для переформування яблуні на інший сорт. Не потрібно держати в саду те, що не їмо, і те, що не подобається. Його треба зразу переформовувати, переприщеплювати або видаляти. Яблунька Антонівка. Колись мені дуже подобалися яблука сорту Антонівка, але ось другий рік я із цього деревця отримую врожай, і я зовсім не в захваті. Щось не те. Або це інший схожий сорт, або, можливо, мої згадки про цей сорт не зовсім вірні. Ось ця гілочка у нас на висоті від землі 20 см, тому, до речі, я цю яблуню буду повністю переформовувати іншим сортом. Не подобається мені сорт цей, можливо, сортом Гала або Райка, бо ті сорта, вони набагато кращі. І як бачите, тут ось оці гілки нижні, їх прийдеться всі зрізати, тому краще цю яблуню я зразу переформую, ніж потім вона виросте, да я потім буду думати, що мені з нею зробити. З молодих яблунь, з молодих дерев, які я в цьому році садив, значить, оце персик у нас буде посол миру. Наступна яблунька буде Чорний принц. Там далі я викопав чемпіон на карликовій підщепі, пересадив у друге місце і посадив туди Ренет Кубанський. Наскільки я знаю, це покращена версія Ренет Семеренка. Тому побачимо, спробуємо, а тоді будемо робити якісь висновки. Тут в мене росте ожино-малина Тайбері Букінгем. За цей рік вимахала дуже міцних 3 пагони. В цьому році були ягоди, мені не сподобалися. Тому, якщо і на наступний рік нічого не поміняється, то я його просто отсюди видалю. Не знаю, можливо, комусь подарю, а можливо, десь під забором просто посаджу. Але ще раз скажу, що мені цей сорт ожино-малини не сподобався. Не знаю, чому його так розхвалюють, чому таку рекламу роблять. Щось тут не те. Під самі слабші дерева я по возику скинув перегною. Він за зиму разом із снігом і зайвою вологою. Земля насититься оціми поживними речовинами. Ну, а те, що до весни долежить, я його зберу все і заберу на город. Як бачите, он багато таких кучок. Оце всі такі слабенькі дерева. Тут земля в мене дуже бідна, тому приходиться мені ось так поступати. Весною я курник підсипав під дерева, а на зиму ось таку штуку зробив. Думаю, що буде результат позитивний від цього процесу. Так, ну і ще на кінцовочку покажу ось цю сливку. Це сливка рум'яна зорька. Я її пересаджував уже, здається, чи то 3-4-річну сюди з іншого місця. Ну, буквально тут за 5 метрів. Тобто дуже тут гарно яму підживив. І ця слива за сезон дуже гарно стартонула, бо на тому місці вона сиділа, практично не росла. Видно, там в землі нема нічого поживного, і вона зупинилася в рості. За сезон вона вимахала всі гілочки десь сантиметрів по 80. Тому думаю, що на наступний рік тут навіть будуть сливки. Ось такі справи. До речі, не забудьте там поставити пальчик доверху, кому було цікаво, написати якийсь коментар, будь-який, навіть слава Україні. І всім до побачення, до наступної зустрічі.